Так і домовились. Після підриву росіянами Каховської ГЕС на Херсонщину зайдуть міжнародні сили. У МЗС України зробили важливу заяву. Всі деталі вже за мить. Друзі, це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Отже, місія ООН приїде на окуповану частину Херсонщини. Вона має допомогти в евакуації людей, з чим явно не справляється окупаційна російська влада. Про це домовились міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун. Вони узгодили, що гуманітарні місії ООН сформують у Запоріжжі та Херсоні, після чого ті відправляться на лівий берег Дніпра. Але є нюанс. Ось у чому він полягає. Цитую заяву глави МЗС. Згадані підрозділи ООН вирушають до уражених зон на тимчасово окупованих територіях з наших територій. Щойно Росія надасть доступ та гарантії безпеки. Кінець цитати. А цих гарантій поки що немає. І чи будуть вони взагалі? Речник управління ООН в Україні розповів, що організація з 24 лютого 2022 року не змогла доставити на окуповану територію Херсонщини, увага, жодного гуманітарного вантажу. Мовляв, за весь цей час Росія не дала ніяких гарантій безпеки. То чи варто чекати, що тепер щось зміниться? Та й сама ООН з початку вторгнення неодноразово довела свою безсилість. Нагадаю, що в день підриву росіянами Каховської ГЕС організація взагалі не відреагувала на цей теракт. Натомість опублікувала допис про святкування Дня російської мови в ООН. За що отримала достойну відповідь від України в соцмережі Twitter. Автори повідомлення привітали ООН з Днем російської мови і прикріпили фото. На ньому зала Генасамблеї затоплена водою. Ймовірно, з натяком, що ця міжнародна організація тоне набагато швидше і впевненіше, аніж південь України. Шокований відсутністю реакції ООН і президент Зеленський. В інтерв'ю німецькому Bild він повідомив, що не отримав жодної відповіді на запити про допомогу. Причому ані від ООН, ані від Червоного Хреста. Володимир Зеленський у своєму зверненні закликав міжнародні організації прокинутись і виконувати свою роботу. Послухаємо. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні цієї катастрофи, значить її взагалі немає. Значить вона не дієздатна. Всі відповідні звернення України нашого уряду є. Якщо ви думаєте, що після критики з боку українців ООН кинулись допомагати, то це далеко не так. Навпаки, організація образилась. Натякнула на це, розмістивши допис у Твіттер щодо негативних наслідків мови ненависті. Це лише розлютило українських користувачів ще більше. І вони в коментарях по повній проїхались по ООН, назвавши її, цитую, «організацією ображених нікчем». Кінець цитати. Через підрив Росією греблену і каховці Україна скликала термінове засідання Радбезу ООН. Вже традиційно представник РФ Василь Небензя розповідав казки та звинувачував усьому Україну. Водночас Сергій Кислиця, український дипломат, нагадав, що саме Росія контролювала греблю і всю Каховську ГЕС понад рік. І знищити її ззовні неможливо, лише вибухівкою зсередини. Та найголовніше, здогадуєтесь, що говорив представник ООН? Окрім звичного занепокоєння, він жодним чином не згадав про причетність окупантів до теракту. Натомість запевняв, що ООН разом із українською владою робить все можливе. Зацитую. Зараз вже розпочато операції з реагування, зокрема, надання допомоги близько 16 тисячам постраждалих. Це допомога у вигляді питної води, грошової допомоги. Це робиться на додаток до тієї допомоги, що вже надається через уряд України. Генератори, системи очищення води, усе, що необхідно через ці руйнування. Також були залучені мультидисциплінарні команди, які забезпечуватимуть евакуацію. Кінець цитати. Очевидно, що вся ця безпорадність ООН вкотре розгнівила українців, тому ті вийшли на пікет під стіни організації в Києві. Понад сотня осіб скандували фразу «useless», що в перекладі з англійської означає «бездіяльний». Люди тримали плакати із закликами вигнати Росію з ООН та зупинити геноцид в Україні з боку окупантів. А ще раніше українці дещо підправили оформлення на автівках організації в Києві. Написане на них «UN», що означає «ООН», замінили на вже згадане
useless, що дійсно виглядає більш правдоподібно. На жаль, ООН не спромоглася за майже півтора роки і вигнати Росію з організації. Колишній постійний представник України при ООН Володимир Гільченко вважає, що організація боїться прецеденту. Але можна піти іншим шляхом. Ось що пропонує дипломат. Увага на екран. Наразі це все. Дякуємо, що дивились цей випуск. Ставте лайк і підписуйтесь на Фабрику новин. Побачимось.